Привіт, Україно! 15 жовтня 2019 року проводимо посів озимого ячменю. Хотілося б посіяти ячмінь, звісно, після кукурудзи, але строки посіву ячменю у нас, ну, в нашій області, в нашому тут, можна сказати, регіоні, як ми от зазвичай сіємо, вже виходять. Зазвичай, звісно, на початку жовтня сіяли, тягли ми резину скільки могли. До моменту надіялися, сподівалися до останнього, що все-таки приберемо кукурудзу і посіємо ячмінь після кукурудзи. Але ж ні, не вийде так, як хочеться. Тому прийшлось трошки переіначити свої плани на майбутній посівний рік. На даному полі ми знаходимося 7 гектарів кусочок. Планувалося зарихлити і посіяти на наступний рік кукурудзу. Це поле, де у нас був аракаро, тут зараз ми знаходимося на рихленні, де було, а далі там оранка. Тому планувалося ще раз зарихлити, заодно би побачили, як би там легше, не легше йшло прихлення по рихленню. Ну, то таке не судилося, значить так. Значить, попередник соняшник сіємо міжряддя 15 см, стандартне, з СЗ-шкою, висів десь в середньому 70 штук на погонний метр. Добрива десь 130-140 кілограмів, ну 130 гарантовано, іде вже, порахували. Ось, ну, вологи вистачає з головою, тобто ритися тут буквально сантиметри зразу волога, тут проводилося одне дискування. Тому, ну, в принципі, нормальна земелька, як бачите, проглядається. Тут з цього низу, якби ця половинка поля була чистіша, ніж отам за бугром, де ми сіяли пшеничку трошки раніше. Думаю, побачите, зможу показати вам. Уже пшеничка зійшла, сходить. Ну, точніше, зійшла вже. Нормально так. Скоро куститься буде, я думаю. Тепло ще є. Просто кожного ранку трошки підводить те, що тумани, дуже такі тумани, важкі, прямо, можна сказати, майже напівдощі. Дуже важкі тумани, тому вони знову і знову наганяють вологу. І тому кукурудзу ще не представляється можливим прибрати. Тож, прийшлось зробити так. Ну, нічого страшного, якби, то таке. Головне, щоб кукурузка обрадувала по врожайності. Я думаю, в принципі, обіцяють у нас неначе цей тиждень і наступний навіть тиждень. Там сонячна погода взагалі буде. Кукурудза на сьогоднішній день десь 18% вологи, показує вологомір наш кишеньковий. Ну, я думаю, він достатньо точно показує це все діло. Тож чекаємо, хоча б нам діждатися там 16-17. Ну, тобто буртувати ми її не будемо, так, просто газон до газона висипемо, 16-17% буде лежати, нікуди не дінеться, це вже перевірено нами, якби, на власному досвіді. Так що так, загалом працюємо, а там вже побачимось. Girls with the nails done.
розу ти не останє. Завершаємо посів. За кадром вже завтра посіємо ще декілька гектарів, в частності поле після кукурудзи на силос. І, власне кажучи, все по ячменю. Зараз покажу вам. Подобре вам скажу, це у нас, нагадую, хто не бачив, нітроамофоска по 16 частин азоту, фосфору і калію, і, якщо мені не змінює пам'ять, 6 частин сірки. Ну, розмір в кілограмах на гектар я вже казав. Ячмінець у нас ось такий приблизно. Це ячмінь майстер зернограду, двуручка. Сіємо ми його вже не перший рік, це третій, по-моєму, рік по рахунку. Брали еліту в свій час. Ну, нічого, непоганий ячмінець. Подобається те, що він двуручка, і якщо що, весною він довсходить. Ну, в принципі, строки і умови посіву в цьому році у нас більш-менш лояльні. Так що отак от, друзі, все, на цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд. Часову міточку поставили, денну міточку поставили для пам'яті. Будемо сподіватися на краще. До побачення.